18 грудня у Смілі відбувся традиційний кубок пам'яті Бориса Гударенка, який організовує міський будинок дитячої та юнацької творчості. Змагання з баскетболу провели у спортивному залі Смілянської школи номер 7. Участь цього разу взяли 4 місцеві команди: школа номер 1, школа номер 7, гімназія імені Василя Трохимовича Сенатора та Асоль-2. Під час відкриття змагань спортсменів привітала начальник відділу молоді та спорту Валентина Зборівська. Нашого міста, як треба проводити свій час, як займатися своєю фізичною підготовкою, як бути популярним і красивим. Баскетболісти згадали не тільки родоначальника смілянського баскетболу Бориса Гударенка, а й тренерів, які допомагали розвивати і підтримувати цей олімпійський ігровий вид спорту. Гударенко Борис Михайлович заснував спортивну школу в місті Сміла в 1956 році, організував баскетбол і вже в 60-61 навчальному році сміляни стали чемпіонами області. Потім йшла історія розвитку баскетболу з такими прізвищами, як Сушко Віталій, Гриценко Олексій, Олександров Микола. І вже в сучасний час це я назвав людей, які займались баскетболом, вже відійшли в вічність. А зараз, останні 2000-х роках, дякуючи нині пенсіонеру Тюміну Миколу Олексійовичу, з яким ми разом робили збірну міста, останній раз в 2002-2003 навчальному році Сміла були чемпіонами області серед школярів. І вже через 19 років знову Сміла стала чемпіонами області дивізіону Б, але вже в аматорській лізі. Команди розіграли кубок за системою плей-офф. Перша гра відбулася між шкільними командами школи номер 1 та гімназії. На відміну від гімназистів, школярі почали гру невпевнено, але оговтались до завершення другої чверті і тримали інтригу з рівним рахунком до кінця третьої. Гімназисти таки показали характер і вирвали 6 очок до фінального свистка. У парі смілянська школа номер 7 «Асоль-2» сенсації не сталося. Школярі поступилися з рахунком 76-44. Фінал кубку був очікуваний. Розуміючи свою перевагу, гравці команди «Асоль-2» обіграли школярів. Після завершення змагань традиційно провели конкурс на кращого снайпера. Ним заслужено став студент Смілянського коледжу харчових технологій Євгеній Арсенко. Команди переможців відзначили кубками та медалями.